Нас з ним познайомила війна, бо хоч війна дуже багато зараз у нас забирає, ми багато втрачаємо, але ми стаємо сильніші, ми стаємо міцніші і ми знаходимо нових друзів. Ось саме другом називаємо його, бо він з перших днів сам долучився до нашого марафону і сказав, буду співати з вами задля перемоги, бо він український вірмен, як він себе називає, учасник, фіналіст шоу «Голос країни» та фіналіст шоу «Х-фактор». І він співатиме для вас. Давид Каденян, зустрічайте! Доброго дня, слава Україні! Так, моя мова, я зараз навчаюсь на українській мові балакати, ну я думаю, добре, так? Ну, український вірмен. Думаю, чого так багато людей прийшло? То прийшли подивитися, як український вірмен буде на українській мові балакати. Знаєте? Знаєте, хочу заспівати пісню, це буде теж прем'єра з дуже талановитим хлопчиною, паном, з Юрою. Це дуже добра пісня. Хто знає, підспівуйте нам. Ніч яка місячна, зоряна, ясна, видно хоч волки збирав. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилинку сядемо в купоці під калиною, і над панами я пам. Я, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженькі босі змочиш холодну росу. Я ж тебе, мила, аж до хотиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що зверзнеш лебедя, тепло ні вітру, ні хмара. Я пригорну тебе осного серника, а воно палке мужа. Я пригорну тебе осного серденька, а воно палке мужа. Я Сосерника, а воно палка наша. Дуже-дуже дякую, Юра. Юрій Якунчак для вас сьогодні. І знаєте,